Вітаю, друзі! Це відео присвячене емоційному вигоранню. У нашому суспільстві циркулює багато різних уявлень про те, що це таке. Деякі з них наближені до правди, але є і багато оманливих тверджень. Сьогодні я обговорю з вами 9 з них. Тож, якщо ви хочете з'ясувати, чим є насправді емоційне вигорання, залишайтеся зі мною до кінця. Але перед тим, як ми почнемо, переконайтеся, що ви підписалися на мій канал і увімкнули дзвіночок сповіщень, тож ви не пропустите мої щотижневі випуски на теми з психології, психічного здоров'я та саморозвитку. Давайте спочатку розглянемо, як виглядає емоційне вигорання. Емоційне вигорання – це дещо більше, ніж перевтома після важкого дня. І це трапляється не за одну ніч. Емоційне вигорання розвивається повільно і підступно, місяцями і навіть роками. Це як повільно крапаючий кран, що переповнює відро ще до того, як ви схаменулись. Стан емоційного вигорання вирізняється 3 основними характеристиками. Перша – це емоційне виснаження. Втома настільки екстремальна, що відпочинок вже не компенсує її. По-друге, це деперсоналізація. Це негативне, цинічне та байдуже ставлення до роботи. І останнє – втрата особистого задоволення. Людина відчуває себе неефективною і навіть малоспроможною і втрачає самооцінку. Це все можна розглядати як стратегію адаптації людини до тиску ззовні, який вона постійно відчуває. Крім того, люди можуть відчувати проблеми зі сном, втрату апетиту та різні фізичні симптоми, такі як часті головні болі, біль у м'язах, запаморочення або розлад шлунку чи кишківника. Здається, ніби зараз у світі епідемія емоційного вигорання. Але це явище не таке сучасне, як здається. Цей синдром вивчається з середини ХХ століття. Поняття вигорання персоналу виникло ще в 70-х роках. Це узагальнена назва скарг, що описує перенавантаженого і перевтомленого працівника, що працює у галузі охорони здоров'я. Але емоційне вигорання може статися з людиною, що працює в будь-якій галузі. І це не обмежується роботою. Новоспечені мами та вихователі мають високий ризик емоційного вигорання, навіть якщо вони не працевлаштовані. Обґрунтованого діагнозу, заснованого на визнаній системі класифікації, не існує. Ні найпоширеніша класифікація Світової організації охорони здоров'я МКБ-10, ні аналог Американської психіатричної асоціації DSM-5 не виділяють окремого діагнозу – емоційного вигорання. Деякі лікарі та психологи переконані, що вигорання – це ізольований психічний розлад. Інші вважають це явище попередником депресії. Іноді емоційне вигорання розглядається як данина моді. Багато хто вважає, що краще сказати, що він сидить вдома через емоційне вигорання, ніж визнати, що у нього депресія. Дійсно, наукові дослідження показують, що може існувати зв'язок між емоційним вигоранням та депресією. Але це не точно. Люди схильні відмахуватись від скарг емоційного вигорання, пояснюючи їх просто перевтомою. Але це небезпечно. Кожен, хто має симптоми емоційного вигорання, повинен бути ретельно обстежений фахівцем і отримати професійну допомогу якнайшвидше, щоб уникнути погіршення скарг. Адже відновлення після довготривалого емоційного вигорання може тривати роками. Дійсно, наукові дослідження виявляють чітку різницю між чоловіками та жінками.
Під впливом стресу та емоційного напруження жінки мають здатність швидше емоційно виснажитись, ніж чоловіки. Тож у цьому кліше є частка правди. Чоловіки намагаються вирішити проблеми логікою, тоді як жінки реагують більш емоційно. Чоловік більш схильний звинуватити оточення чи начальника у своїх проблемах. Жінка емоційно більше страждає від соціальної напруги та звинувачує сама себе. Додатковою проблемою для багатьох жінок є те, що вони все ще несуть на своїх плечах тягар домогосподарства та виховання дітей. Це в поєднанні з роботою створює додаткове навантаження та стрес. В результаті цього у них є більше шансів вигоріти емоційно. Правда полягає в тому, що особливо на початку вашої кар'єри у вас найбільший ризик емоційного вигорання. Перші кроки у професійній кар'єрі можуть бути важкими, а професійні вимоги, яким ви повинні відповідати, часто не співпадають з вашими особистими побажаннями та очікуваннями. Розчарування або тиск в результаті цього може призвести до емоційного вигорання. Крім того, молодим працівникам потрібно ще довести свою придатність в професійній сфері, що є джерелом додаткового стресу. Також вони часто ще не мають постійного робочого контракту. Той, хто в молодому віці вигорів емоційно, швидко зникає з професійного життя або шукає роботу, яка краще відповідає його особистості та можливостям. Як результат, частка людей середнього та похилого віку з емоційним вигоранням автоматично зменшується. Список знаменитостей, які вигоріли емоційно і змушені зробити перерву в кар'єрі, довгий. Проте це не типова проблема знаменитостей чи менеджерів. У 70-х роках вчені припускали, що люди, які працюють в сфері охорони здоров'я та освіти, такі як медсестри, вчителі, соціальні працівники, більш схильні ставати жертвами емоційного вигорання. Однак з роками стало зрозумілим, що проблема зачіпає і інші професії. Сьогодні ми вже знаємо, що можна емоційно згоріти, працюючи в будь-якій сфері. Зазвичай першими жертвами стають дуже віддані працівники. Це часто дуже добросовісні колеги-ідеалісти, які себе повністю віддають роботі. Звичайно, ваше робоче середовище відіграє важливу роль. Ті, хто вважає, що їх праця оцінюється належним чином і добре оплачується, як правило, будуть задоволені собою та своєю роботою, а отже, менше ризикують емоційно вигоріти. Свобода на роботі також важлива. Якщо ви, як працівник, виявите, що маєте певний вплив на робочий процес, ви будете себе більше ототожнювати з вашою компанією і відчувати, що ви і ваш роботодавець переслідуєте ті ж самі цінності. А це значно захищає вас від емоційного вигорання. Але якщо ви, наприклад, сумніваєтесь у продуктах та етичних правилах вашої компанії, виникає внутрішній конфлікт. Позитивним фактором є можливість впливу на рішення, цілі та напрямки компанії, в якій ви працюєте. А також, якщо ваш роботодавець серйозно ставиться до відгуків своїх працівників. Але є і мінус. Той, хто має занадто багато свободи і відповідальності, але відчуває себе нездатним приймати необхідні рішення, стане невпевненим у собі. І навіть тоді існує ризик емоційно вигоріти. Сучасні працівники вже не такі, якими були раніше.
Вчені психологи дійшли висновку, що покоління, народжені після 1980 року, мають більш високу зовнішню мотивацію, ніж, наприклад, бебі-бумери. Вибираючи роботу, нове покоління частіше покладається на зарплату, престиж та надійність робочого місця. Внутрішня мотивація та задоволеність роботою значно знизилася у молодого покоління. Ця тенденція збільшує ризик стресу на роботі. Також було встановлено, що соціальна прихильність зменшується з кожним наступним поколінням. Колеги та члени сім'ї менш охоче підтримують одне одного, тож шанси отримати підтримку від інших, коли у вас трапляються проблеми, не такі високі, як раніше. Тож зміна особистих цінностей безумовно сприяє підвищенню ризику емоційного вигорання. Ви можете частково компенсувати робочі проблеми і привести себе в рівновагу, якщо ваше особисте життя гармонійне. Хороші стосунки з партнером безумовно можуть захистити від емоційного вигорання. Одинокі люди, як виявилось, більш схильні до емоційного вигорання. Хоча хороша соціальна підтримка, як і підтримка партнера, може іноді компенсувати стрес, пов'язаний з роботою. Той, хто живе один або виховує дитину самотужки, несе велику відповідальність і не має змоги розподіляти домашні справи. Це збільшує стрес і зменшує задоволеність роботою, а також відчуття особистої успішності. Наукові дослідження показують, що існує зв'язок між життєвим стресом та ризиком депресії. Той, хто втратив кохану людину, пережив серйозну хворобу чи нещасний випадок, зазнав жорстокого поводження чи був звільнений, має більший ризик розвитку депресії, навіть задовго після болючої життєвої події. Чим більше травматичних подій, тим вище ризик депресії. Але чи є такий зв'язок з емоційним вигоранням? Дослідники на даний час не встановили цього зв'язку. Це можна пояснити тим, що емоційне вигорання значною мірою пов'язане з умовами праці та рідше з приватним життям. Тож депресія в даному випадку відрізняється від емоційного вигорання. Люди, які часто нервуються, турбуються та не впевнені у собі чи емоційно нестійкі, страждають від сильних почуттів провини або надзвичайно дратівливі, більше схильні до депресії і емоційного вигорання. Саморегуляція та рефлексія або здатність дивитися на себе збоку, сильне почуття відповідальності, самоприйняття, сила волі та сумлінність – все це якості, які забезпечують певний захист від проблем, пов'язаних зі стресом. За однієї умови, якщо вони присутні в міру. Дослідження показують, що є зв'язок між деякими негативними, а також позитивними рисами особистості та розвитком симптомів депресії чи емоційного вигорання у чоловіків. Невпевнений у собі дратівливий чоловік ризикує більше, ніж жінка з такими ж рисами. Це можна пояснити різними стратегіями, які жінки та чоловіки використовують для вирішення стресових ситуацій. Жінки частіше звертаються за соціальною підтримкою, тоді як чоловіки намагаються вирішити проблему самотужки. Ось чому вони покладаються в першу чергу на себе у серйозних ситуаціях, ніж жінки, які частіше прислухаються до пропозицій та порад свого оточення. Тому ці чоловічі стратегії вирішення проблем пов'язані з більшою небезпекою розвитку депресії або емоційного вигорання. На закінчення хочу підсумувати.
Емоційне вигорання здається сучасним явищем, але воно відомо ще з середини ХХ століття. Деякі фахівці розглядають його як попередника депресії. Стать, вік, сімейні зв'язки та риси особистості різною мірою підвищують ризик емоційного вигорання. Травматичні події збільшують ризик депресії, але зв'язок з емоційним вигоранням не встановлений. Сподіваюсь, ця інформація була вам корисною. Буду рада почути ваші думки в коментарях нижче або на моїх сторінках у Facebook чи Instagram. Будь ласка, підтримайте мене лайком, а також не забудьте підписатися та увімкнути дзвіночок сповіщень перед тим, як піти. Щиро дякую за перегляд. До побачення!